Сьогодні спосіб харчування людини, особливо жителів мегаполісів, далекий від норм здорового харчування. Швидка їжа, надмірна кількість вуглеводів, незбалансованість і зайві кілограми потроху відкладаються на тілі. А в результаті надмірна вага призводить не тільки до естетичної проблеми, а й до хвороби – ожиріння. Як це впливає на здоров'я та до яких наслідків призводить, запитали в лікарки гастроентерології. Якщо це ожиріння як естетична проблема, звичайно, ця людина не слідкує за своїм харчуванням. Якщо це ожиріння і маючи супутні захворювання, то це, ми говоримо, патологічне ожиріння, наслідок якоїсь хвороби. До проблеми ожиріння зазвичай ми можемо відноситися і лікувати, не лікувати, але насправді на це потрібно зважати. Адже ожиріння веде до багатьох хвороб. Крім естетичних дефектів, ожиріння викликає хвороби серця, судин, печінки і цукровий діабет. Ожиріння виникає тоді, коли споживання калорій перевищує їхнє згорання. Тобто людина або надмірно харчується, або мало рухається, або в неї присутні обидва фактори. Але чому буває так, що деякі люди їдять багато, а ваги не набирають? Виявляється, все залежить від темпу обміну речовин, на які впливає багато чинників. Насамперед, це спадкова схильність, наявність захворювань, харчування та фізична активність, стверджує експертка. Ви можете самостійно боротися з цією проблемою чи вже з хворобою, але якщо проходить півроку, а у вас немає досягнення якоїсь цілі, тобто зниження ваги, ви мусите звернутися до лікаря. В будь-якому випадку, маючи чи це надлишкову вагу, чи це ожиріння, людина має звернутися до лікаря. Лікар скерує, що робити, і розкаже, як правильно прикладати свої зусилля для того, щоб втрачати свою вагу. Будьте здорові та пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках.